якого приводу, власне? З якого приводу? Під час проведення оперативних заходів я маю право любого в'їзду попросити документи на право керування автомобілем. Це де таке написано? По-перше, я нікуди не рухаюся, я стою. Ви бачили, що я їхав? Я розумію. Ну, я сижу в автомобілі, так. Дальше що? Тому я маю право вас попитати документи. Ні, немає. Немає. 12 причин для зупинки у вас є. Нема там такої причини. Стоїть припаркований автомобіль, сидить в ньому людина, ви підійшли і перевіряєте. Може, це взагалі не моя машина? Я що, в чужій машині не можу сидіти? Може, це... Ви незаконно заволодів чужим автомобілем? Чому я заволодів? Може, мені людина дала ключі і каже, посиди тут, будь ласка. Я взяв і сів, і що? Ну, уявіть собі ситуацію просто. Чому? Я де хочу, там і сижу, де мені заборонено. Я ж ніколи не їду. Ні, так... Ну? Ну, хлопці, я вам ще раз кажу, дивіться, по-перше, мені не важко вам нічого пред'явити, да, лист. Ну, загін територіальної оборони Борисполя, там, що хочете, права, там, техпас. А вам уже дозволення вже почали видавати? Чи що? Звісно, що почали видавати. З Казаченком? Ні, з Лаусенко, чому з Казаченком. А що це таке? Бориспільський? Територіальна оборона Борисполя, я, от, ваш цей, колега. Охороняєте нас? Звісно. Ваш сон і покой. З вами вже дружили, знали, що ви постійно тут катаєтесь, так? Я постійно катаюсь, просто ви розумієте, зараз я от пояснюю людині, що ви, коли зупиняєте транспортні засоби, у вас є там чітко прописано, в яких випадках це робиться. Якщо сидить людина в заглушеній машині, у вас нема жодної причини перевіряти в неї документи. Я ніколи не рухався, от ви просто старше позвання, я бачу, так? Я сижу в заглушеній машині, я по ній можу спати, ну, це можна розговорювати, спати знаєте, там, дуже довго. Їсти і так кажу, далі, да? Ми маємо право, якщо машина стоїть в розшуку і вона не рухається, то це зовсім інша справа. Тоді орієнтировка має бути на таку машину. Правильно, як? Правильно, на схожі так, марки, от... правильно чи ні? Поближче. На другу сторону. Свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. Мені відбиває поближче до мене, чи ви будете, що я вирву собі його, чи як? Та ну бувало ну, всяке, також, бувало всяке. Ну, тому що ви ж, напевно, розмовляєте якось так непонятно. Ні-ні, чому? Я понятно за все. А ну на другу сторону. Є певні закони в державі, їх треба трошки дотримуватися всім, в тому числі і працівникам органів. Ні-ні, в Львові брали, так? Так. Нормально? Тут наклейка теж є, все там експерт дивився. Все дивилося, все. Ну можна, я подивився. Ні, ну не можна вже. Ви вже просто перегибаєте. Ну тому що? Ну тому що нема таких підстав у вас. Бачите, то ви. Ви звірили, все нормально. Ну от починається, вийдіть з машини, відкрийте цей, давайте заглянемо. Ну мені надоїло просто це все проходити. Не хочу. Вам перевіряли, так, ззаді. Звісно, все перевіряли. Ну, коли я не знав, що мають. Що не мають права перевіряти, то перевіряли. А потім мені пояснили люди, що не треба нікому нічого відкривати. Люди, які розбираються в законах України. На підставі чого не треба? В смислі на підставі чого? На підставі яких законів? На підставі таких законів, що я вам достатньо прив'явив і так забагато. Я взагалі стою в заглушеній машині, нікуди не їду. Да. Це не розговор ні о чому, ну. Ви просто з потолка слова берете. Ні, зовсім не з потолка я беру. Я вам розказую, є такий закон України про міліцію, який на даному правильно, році є. Правильно. Правила дорожнього руху. Так ви правила читаєте. Дорожнього руху і закон про міліцію – це різні нормативні акти. Ви зараз змішуєте в кучу зовсім різні штуки. Це підзаконний акт. Да. Так, правила дорожнього руху – це правила. А закон про міліцію – це закон про міліцію. Зовсім різні нормативні акти. Мені кажеться, вам треба звернутися до юриста, щоб він вам розтлумачив, пояснив все. Добре, я звернуся. Бачу, вам... Я звернуся обов'язково. Дуже далеко це вам де доходити. А ще краще зверніться до трьох десь. До одного, хай розкаже, потім до другого. Щоб ви порівняли. Добре. Зрозуміли, так? Так. Ведіть це нормально. Я веду себе абсолютно нормально. Я зовсім проти вас нічого не маю. До побачення.